Привіт, друзі! Сьогодні 8 березня. Вітаю всіх причетних, вітаю всіх жінок з цим святом. І отже, ви знаєте, що до 31 березня залишилося час, коли ви ще можете приїхати і скористатися перевагами програми КОЕД, отримати Work Permit, отримати фінансову підтримку Канади. І я знаю, що багато з вас зараз, хто сидить вже не в Україні, а десь, ну, в більшості в Європі, в одній з європейських країн, і обдумує, вже у вас є віза в паспорті, і ви зараз в такій ситуації, що ви обдумуєте, що робити, летіти в Канаду чи залишатися в Європі, адже от це останній місяць, і як після 31-го вже немає сенсу в тій візі, яка в вашому паспорті. І от у вас зараз така дилема, що робити. І от для вас це відео, і для вас я хочу сказати наступне. Коли я прилетів, я ніколи себе не почував тут в Канаді біженцем, що я сиджу на підтримці. Я знаю, багато з вас сидять зараз в Європі з якимось таким от незрозумілим статусом на державній підтримці. Ви отримуєте гроші від тої чи іншої країни, це може вас якось підтримати, але ви все одно відчуваєте, що ви в цій країні, ну, ви не є частина цієї країни повноправно, ви просто на, ну, ви сидите на підтримці. Перше, що чим відрізняється Канада від інших країн, то що тут ви будете повноправними членами суспільства. Дивіться, я приїхав в Канаду більше року назад, і я отримав цю підтримку $3000 від Канади, і я вже сплатив набагато більше. Я щомісяця плачу податків зі своєї зарплати більше $1000. Тобто можете уявити, що я вже десь $15000 податків заплатив. Тобто я вже, ну, я, Канада вже в плюсі від того, що я приїхав. І плачучи податки тут, я багато з вас думає, що от я зараз прийду, візьму ці гроші з Канади і поїду. Може це якось не сильно, якби, правильно робити. Але я вам скажу, як людина, яка тут в Канаді платить податки, що я вважаю, що це правильно приїхати зараз в Канаду, отримати work permit, отримати цей папірець в аеропорту, отримати $3000 і повернутися в Європу. Чому це правильно? Тому що, можливо, через рік, можливо, через півроку ви все ж таки надумаєте вернутися в Канаду і почати вже тут працювати. І у вас буде така можливість. Тому що, якщо ви зараз не приїдете, у вас просто такої можливості більше не буде. Тому я дуже буду радий, якщо ви приїдете і візьмете ці гроші, ці $3000, окупите свої білети туди і назад. Хтось із вас, звичайно, хтось із вас не повернеться більше в Канаду, але хтось повернеться. І таким чином я вас закликаю, я б навіть так сказав, я вас закликаю піднімати свої жопи. Отак от серйозно, піднімати свої жопи, свої сраки, не сидіти, не боятись, а їхати в Канаду і скористатися цією можливістю заради себе, заради своїх дітей, заради свого майбутнього. Тому що просрані можливості ви потім все життя будете шкодувати. Якщо ви не приїдете зараз, не візьмете work permit і ці $3000, ви потім все життя будете шкодувати. Краще ви приїдьте, може вам Канада не сподобається, але ви вже для себе зрозумієте, що вам Канада не сподобалась, і ви краще далі будете в Європі. Але ви не будете шкодувати. Якщо ви не приїдете, ви все життя будете шкодувати. Так що приймайте правильні рішення і welcome to Canada.